Сьогодні відносно тихо. Викликів не було, каже начальниця загону Ірина Грачова. Бойовки висять у шухлядах. В кожної зміни вона своя. До початку повномасштабної війни в середньому виїжджали до 5 разів на добу. Це у літній період. Восени та взимку викликів менше. Зараз ситуація загострилась. В основном у нас сильно горят леса, очень сильно горят леса, и в основном из-за артобстрелов. У нас находится Лимановский, Галициновский и Балабановский лес соединяется вместе с Галициновским лесом, и объединение вот это, что граничит эти пожары. Когда мы не справлялись сами, то приїжджала п'ята, оказувала нам помощь. Наочно наслідки пожежі та її причини мають такий вигляд. Вследствие попадания вражеских боеприпасов загорелась хвойная подстилка. Вот, можно посмотреть, что здесь лежат боеприпасы с одной стороны, с другой вон лунки от них, и такое происходит постоянно. На час зміни це приміщення слугує другим будинком, каже Андрій. Тут є де приготувати або розігріти їжу, між виїздами перепочити, перевдягнутися. Цвіточки посадили самі всі, фініки самі посадили, колодязь самі робили, виноград от посадили, окультурили курилочку, відпочивальню. Ну, а так, що казати, придержуємо якийсь порядок, війна війною, а порядок должен бути. Анатолій, начальник другої варти, говорить, час доби на пожежу не впливає. Буває, що виїжджаєш вночі, визивають нас там виїхати тушити пожежі, да? Буває страшновато, ну, що робить, наша така робота, їхати тушити ліса, ліс в основному, суха трава зараз, блін. Ну і по частному сектору дома. Буває, що люди трошки і самому страшновато, успокаїш. Їдемо. Загін пожежної охорони – це звичайні люди, які попередньо пройшли спеціалізоване навчання та тепер несуть варту у своїй громаді. Тиждень тому в загоні була одна автівка, зараз їх вже дві. Передали з головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області на підсилення. Після оформлення всіх документів на ній працюватимуть за призначенням. Воду в цистерни набирають зі свердловини. Коли немає світла і не працюють насоси, то з лиману. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.